Ребята, в продаже такий апарат заходить. 2 літра дизель на хорошій комплектації. 6-ступочка. Состояние салона ідеальне. Ніде не порвано нічого. Потолочено, не висить. Все в ідеалі. Кому цікаво, дзвоніть. Такий задній ряд. По кузову є там мелкі такі нюансики. Десь там рижу, що все до 6. Хороші диски 17. Движок в ідеальному состоянні, не зими, нічого. Потолка, все в порядок. Кому цікаво, дзвоніть. 3300 буде ціна. Дніпровська область, Сергіївка. Юсторг.